Вітаю в прямому ефірі «Тема дня». Я Федір Бондар. 1 серпня під час прес-конференції прокурор Миколаївської області Тарас Дунас повідомив, що він та керівники інших правоохоронних органів області не залишають поза увагою журналістські розслідування щодо зловживань та правопорушень. Зокрема, Тарас Дунас сказав, що розпочато процес повернення в державну власність земельних ділянок в селі Рибаківка на березі Чорного моря, про незаконність приватизації яких розповідалось у матеріалах Центру журналістських розслідувань. Отже, про те, як влада і правоохоронці Миколаївщини реагують на журналістські розслідування, сьогодні говоримо із Ярославом Чепурним, журналістом інтернет-видання Центру журналістських розслідувань. Вітаю, Ярославе. Вітаю. Ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 76-92-33. Якщо маєте запитання, побажання, у вас залишилося приблизно 25 хвилин, щоб зателефонувати до нас. Ну, по-перше, Ярослава, ви з колегами займаєтеся журналістськими розслідуваннями. А наскільки слово «розслідування» відповідає цій роботі, враховуючи його значення в правоохоронній сфері? Ви знаєте, ми вважаємо, що відповідає. Тому що для того, щоб... Взагалі, що таке розслідування журналістське? Журналістське розслідування – це журналістський матеріал, який мусить показати людям якусь нову інформацію, яка була ще невідома до того, і обов'язково мають бути сили чи особистості, які не бажали б, щоб ця інформація стала надбанням суспільства. Тому і наше розслідування завжди, воно будується дещо схоже на ті розслідування, які проводять правоохоронці. У нас є гіпотеза, яку ми ставимо перед собою. Потім у нас є етап збору доказів цієї гіпотези. Якщо ми не змогли довести її, то розслідування, звичайно, вже немає. Якщо ми змогли довести, знайти докази цій гіпотезі, то ми вже починаємо оприлюднювати той матеріал, інформацію, яка є важливою для суспільства. Ну, поруч із нами на екрані глядачі зможуть бачити періодично відео – це саме Рибаківка, це відео, яке ви знімали з колегами так, за допомогою квадрокоптера, і це саме ті ділянки, про які йшлося в тому числі на прес-конференції правоохоронців. До прес-конференції трошки пізніше повернемось. Чого вимагає діяльність у жанрі журналістського розслідування? Чи потрібна додаткова журналістська освіта, чи є ще якісь додаткові вимоги? Ну, спеціальної журналістської освіти для того, щоб проводити журналістські розслідування, не потрібно. Ну, до речі, хто не в курсі, із глядачів можу нагадати, ви за фахом журналіст, навчалися у Львівському державному університеті, якщо не помиляюсь, спеціальність військовий журналіст. Так. Ну, тобто, так, я професійний журналіст, і я отримував, моя освіта дійсно професійна журналістика. От. Ну, а журналістське розслідування, ну, це вважається найскладнішим жанром журналістики, тому що тут зібрано всі, по суті, всі жанри. Це тут і репортаж, і замітка, і нарис, і стаття, і все це поєднується в такий мікс, який і називають журналістським розслідуванням. Але головна відмінність журналістського розслідування від будь-якого іншого матеріалу в тому, що воно мусить нести якусь нову інформацію. Ця інформація мусить бути важливою для суспільства. І називаючи ті особистості, чи ті сили, які ми, ну, в чомусь звинувачуємо, ми мусимо навести докази того, що от саме ці сили, ці особистості діють чи вчиняють якось не так. В цьому головна відмінність журналістського розслідування від іншого. Якщо журналіст, який приходить на якусь подію, він просто описує те, що він бачить, то журналіст-розслідувач має копнути глибше, він мусить пояснити, чому це відбувається і хто стоїть за тим, що наразі ми бачимо і що відбувається. Ну, от візьмемо за приклад одне з ваших розслідувань, будь-яке розслідування по земельним ділянкам, які, як ви визначили, як ви стверджуєте, були незаконно отримані у власність або в оренду.
По полочках давайте розкладемо, в чому суспільна значимість, суспільна вага такого розслідування? Ну, дивіться, от якщо взяти останні наші матеріали, ті, які стосуються якраз земель в Рибаківці, то ну, достатньо просто приїхати в Рибаківку, пройтися узбережжям і побачити, що величезні масиви лісу огорожені парканом. І ну, це ненормально, по-перше, як це земля, і на якій знаходиться ліс, і які знаходяться, ну, ми зараз їх бачимо в безпосередній близькості від узбережжя моря, там ну, кілька десятків метрів. І вони, ці ділянки лісу, ділянки землі, вони належать приватній особі. Такого не може бути. Річ у тім, що українське законодавство чітко визначає, що прибережна біля кожної річки, біля узбережжя лиманів, узбережжя морів є захисна смуга, яка на якій не можна приватизувати земельні ділянки. От. І ці смуги належать до лісового фонду? Ну, в даному випадку так. В даному випадку от, ці земельні ділянки, там, де ліс знаходиться, це належить лісовому фонду. Але не всі ділянки. Є ділянки, які не належать лісовому фонду, але все одно вони знаходяться в 3-кілометровій смузі захисні, і згідно з чинним законодавством вони не можуть належати. Зараз трошки менше деталей, ми ще про це поговоримо. В чому безпосередньо суспільна вага і суспільна значимість? Не може бути так, що одна особа чи одна фізична особа чи одна юридична особа, там якась приватна фірма, володіє величезними ділянками землі, які знаходяться біля моря. Ну, це захист законодавства, тобто ви намагаєтесь нагадати про вимоги закону, а на виході, в результаті, якщо ця земля буде повернута державну власність, то що, бюджет з цього щось отримає? Так, річ у тім, що приватизовані земельні ділянки, вони дають орендна плата, не орендна, а плата за землю, вони приносять в бюджет місцевих громад набагато менше коштів, ніж в тому випадку, якщо б ці ділянки були орендовані. І якщо відновити справедливість і закон, то за ці ділянки, які зараз належать на умовах приватної власності певним особам, ці особи, чи юридичні, чи фізичні, будуть платити в бюджет місцевої громади, ну, до прикладу, Рибаківської громади, набагато більше коштів. А якщо більше буде коштів, то, звичайно, що місцева громада отримає можливість вирішувати ті проблеми, які в неї є. І, до прикладу, я хочу сказати, що в цих матеріалах ми якраз хотіли показати, що в Рибаківці є дуже багато своїх проблем, які потрібно вирішувати. Це і берегоукріплення. Якраз я був в кількох родинах, приватні садиби яких знаходяться ну, безпосередній близькості біля моря. І земля уходить і уходить все більше і більше уходить під воду. І скоро в їх садиби вони просто можуть піти в море. І відповідно, якщо б ті крутелики, які мають цю землю в приватній власності, сплачували більше коштів в бюджет місцевої громади, громада місцева мала більше можливостей для вирішення своїх поточних якихось проблем. Отже, 1 серпня під час прес-конференції прокурор Миколаївської області Тарас Дунас сказав, що на нараді перед зустрічю з журналістами він із колегами обговорював в тому числі питання, порушені в журналістських розслідуваннях. Маємо пряму мову. Будь ласка, Тарас Дунас. Я хочу сказати, що всі ці журналістські розслідування, які ви подаєте, вони не залишаються поза увагою. І розслідування щодо земель Рибаківки, Коблєво, урочища Маяки, Ливаневців, значить, типу, це всі ці питання є на контролі. Значить, ми готові, спілкуючись разом з вами чи з журналістом, який веде розслідування, надати повністю карту цих земель, які там позначені зеленим кольором, які відпрацьовуються прокурорами, жовтим, які там на стадії відпрацювання, червоним, які вже
як його не відпрацьовується, тому що там втрачені і терміни, і прийняті судами рішення не в користь прокуратури. Ми вам це можемо надати, показати для того, щоб не виникало жодних запитань, що десь хтось вибірково підходить, чи ставиться під сумнів робота прокуратури в цьому питанні, що якісь інші моменти приймаються. Я бачу, серед тих питань, які ви задали, є цей присутній момент. Тому, якщо ми дійдемо до нього, значить, це я вам повідомлю коротко про результати на цьому напрямку. Якщо на загал, хочу сказати, що також от немаловажно, що за позовами прокурорами про реалізацію представницької діяльності, тільки в цьому році заявлено позов на 340 мільйонів. Повернуто 1200 гектарів земельних ділянок, які були в незаконному обробітку. Ну, це був лише фрагмент, який стосувався журналістських розслідувань і безпосередньо одного з ваших розслідувань. Якою була ваша реакція на те, що прокуратура, ну, виходить, що зреагувала? Це було в першу чергу здивування, і в другу чергу це радість. Радість – це зрозуміло, тому що ми робимо свої матеріали не просто для того, щоб щось розповісти суспільству, щось донести громаді. Ми робимо свої матеріали для того, щоб змінити. І якщо є якісь порушення законодавства, справедливості, то наше завдання – відновити цю справедливість. А стосовно здивування, це почуття виникло через те, що коли я готував ці матеріали, то звичайно, що я надсилав інформаційні запити. От, і коли одна з відповідей, яку я отримав з місцевої прокуратури номер 1, там в ній містилася інформація про те, що вони не можуть повернути ділянку, яка належить колишньому генералу СБУ, колишньому очільнику СБУ Ігорю Смішко, через те, що вже минув термін позовної давності. От, і тому, так би мовити, прокуратура сказала, що так, ми знаємо, що це порушення, але ми нічого не можемо вдіяти. Тому ми все одно вирішили розповісти про це. Йдеться саме про цю ділянку. Так, йдеться саме про цю ділянку. От, коли на цій прес-конференції очільник обласної прокуратури сказав, що вони вивчили питання і що вони бачать можливості, законні можливості повернути цю ділянку в державну власність, то, звичайно, у мене це викликало здивування. Чому прокуратура сама собі протирічить? Там ще йшлося, я чув деякі фрагменти ще прес-конференції, про те, що для продовження дій прокуратурі необхідне рішення Кабінету міністрів України. Про що йдеться? Річ у тім, що... Чому? Для чого? Я поясню. Річ у тім, що землі лісового фонду, вони захищаються ще більше, ніж просто земельні ділянки на узбережжі. От. І позивачем в даних випадках мусить бути Кабінет міністрів. І тому Тарас Дунас якраз і наголосив на тому, що вони мусять отримати дозвіл, значить, на представництво інтересів Кабінету міністрів України в судах. І для цього вони подали в Генеральну прокуратуру позов, який вони вже склали на перевірку. От. І для того, щоб вони перевірили, і для того, щоб вони змогли отримати дозвіл на отримання... Тобто потрібні ще більші повноваження, ніж вони мають. Так. Скільки років ви займаєтесь журналістським розслідуванням? Ну, десь років 8. Як часто влада та правоохоронці реагували на ваші розслідування? Якщо це було постійно, скажіть, 50-50, якщо пам'ятаєте кожен з таких випадків, наведіть кілька прикладів. Ну, на превеликий жаль, кількість реагування влади чи правоохоронних органів на наші матеріали, вона не сягає 50%. Вона значно менше половини, це, ну, може, там, 5%, десь так, на превеликий жаль. Ну, от нашим здобутком ми вважаємо те, що після розслідування нашого в 2013 році, коли ми зробили матеріал, який мав назву «Лес для прокурора»,
і в якому ми висвітили проблему незаконної передачі земель на узбережжі урочища Соснове Октябрське. Ну, маяк. В корабельному районі, так. Значить, про це, до речі, теж згадав Тарас Дунос. Так, і тоді ми якраз і показали, що в своєму матеріалі, що ось міська влада абсолютно незаконно розділила землі лісового фонду на ділянки, віддала ці ділянки і тим самим порушила закон. І, звичайно, що нам було цікаво, хто був вигодонабувачем. І з'ясувалося, що лісові ділянки отримали колишні очільники СБУ, колишні очільники обласної міліції, депутати. От. Ну, і це була тільки верхівка айсбергу. Пізніше, коли після... через рік вже з'ясувалося, що більшість цих лісових ділянок отримали люди, наближені до влади, які просто на підставних осіб, які потім просто продавали ці земельні ділянки вже за ринковою вартістю. І от тоді, в 2014 році, прокуратура відреагувала, було заведене кримінальне провадження, про що нас сповістили. От. Але розслідування і відновлення справедливості, відбір цих земельних ділянок, він не відбувався. І от тільки після Майдану, в 2014 році, коли на цю ситуацію звернула увагу ще й громадськість і активно підключилися до цього, тоді вже почався реальний процес відновлення справедливості. Тоді прокуратура почала готувати позови, і позиватися до власників цих земельних ділянок і поступово повертаючи ці земельні ділянки. Ну, це перший такий, ну, ми вважаємо, перемога, яку ми тоді не одразу, а поступово ми отримали. Ще один факт, це, який би я хотів навести, це розслідування 2017 року. Це тоді була дуже гучна справа, коли судно «Сєвєродвінський» чистив у нас, поглиблював дно каналу БДЛК. І ми тоді розібралися, що фірма, яка орендувала це судно, вона отримала це судно і отримує кошти за його оренду в кілька разів більше, ніж воно вартує. Тобто, ну, фірма така була свого роду прокладка. Вона брала за суму X і потім надавала послуги державі за суму Y. І ця сума Y була в кілька разів більше, ніж сума X. І через рік, минулому році, Національне антикорупційне бюро України вже провело розслідування і вже повністю довело і продемонструвало громадськості, як ця схема будувалася, хто ключові гравці. Звичайно, що ми знайшли тільки там, ну, невеличкі якісь моменти, невеличкі факти. Все знайти нам було просто неможливо і дуже важко. От. Але НАБУ тоді змогло вирити, і зараз це кримінальне провадження слухається у суді. От. Ну, і це, до речі, те саме судно, котре викидало ґрунт підняти на поблизу пляжу Чайка. Так, і я хочу сказати, що воно зараз також працює. Воно працює у нас знову. Не відводячи його ближче до моря. Займається днопоглибленням. Воно вже не так близько, воно біля села Козирка скидає той ґрунт. Ми спостерігали особисто, коли знімали інший матеріал, але бачили, як це відбувалось. Так, так от, люди, які стоять за фірмами, які орендували це судно, це якраз ті самі люди, про яких ми казали ще в 2017 році. Тобто для них, по суті, нічого не змінилося. Розумієте? Ну, ви навели кілька прикладів, можливо, були ще. А в чому, на вашу думку, причина цієї заяви прокурора області? Чи говорив він раніше, чи чули ви, що вони стежать за журналістськими розслідуваннями?
Ви знаєте, я от коли був на цій прес-конференції, я просто був дуже сильно здивований, що прокуратура настільки швидко відреагувала. Мені дуже хотілося б вірити, що це не просто слова очільника прокуратури області, а за цими словами стоять якісь дійсно конкретні дії, і які от не закінчаться там сьогодні, завтра чи через місяць, якщо раптом не зміниться керівництво прокуратури. Ми знаємо, що зараз з приходом нової влади в державі відбуваються іноді процеси, що міняються очільники таких силових відомств. Відповідно, нам хотілося б, щоб раптом, якщо зміниться там Тарас Дунас і хтось інший, то щоб процес цей продовжувався. Це по-перше. А по-друге, можливо, те, що прокуратура так швидко відреагувала, це якраз і причиною цього якраз і є те, що прийшло нове керівництво країни, яку задекларувала боротьбу з корупцією. І тут у них є якраз можливість продемонструвати цю боротьбу. Попереднє керівництво теж так само декларувало боротьбу з корупцією, наскільки я пам'ятаю. Кілька запитань, можливо, коротше, відповіді будуть коротші, і тим не менш, я просто хочу для себе і для глядачів визначити, хто саме займається розслідуванням, тобто що це за люди, чому вони цим займаються і за що. Викриваючи порушення, наприклад, якогось підприємства, можна потрапити під підозру в захисті інтересів його конкурентів. Правда? Як журналіст може довести свою неупередженість, чи доводилось вам це робити? Річ в тім, що факти, які ми оприлюднюємо, це, в принципі, і є той щит, який нас захищає. Річ в тім, що... Вас не звинувачили в тому, що ви працюєте на конкурентів? Іноді звинувачують, мені здається, що таким чином просто люди, яких ми в чомусь звинувачуємо, вони хочуть нівелювати результати нашого розслідування. Це такий спосіб захисту. А закиди у тому, що ми заангажовані, що нам заплатили конкуренти, щось подібне, ми чуємо постійно. Постійно. Тому, до прикладу, зараз, коли була ця президентська кампанія, то ми робили розслідування, робили матеріали, і основними фігурантами ми зробили основних, головних конкурентів між собою. Тобто ми взяли Бориса Козиря і ми взяли Ігоря Дятлова. І в одному і в іншому випадку... Виявилося, що вони не основні. Конкуренти, так? Так. З'ясувалося, що вони не останні, але перед виборами здавалося, що це саме на 127-му окрузі, що це саме є основні важковаговики, які найбільше мають шансів на перемогу. Тому ми якраз робили матеріали, в якому був і один матеріал був присвячений Ігорю Дятлову, один матеріал був присвячений Борису Козирю. Тобто ми вдаємося іноді до таких речей. Розуміло. Ви, наскільки я розумію, не комерційна організація, ви не робите рекламу, можна сказати, навпаки. А за який рахунок ви, власне, живете, існуєте? Чи це якісь міжнародні фонди, організації, чи є вітчизняні? Так, ми існуємо за рахунок тих грантів, які ми отримуємо від міжнародних донорів. Це зазвичай міжнародні організації, які дають кошти на проведення розслідувань. Я хочу сказати, що в даному випадку нам жодного разу від нас не вимагалося того, щоб ми казали, хто буде фігурантом наших розслідувань. Вам не спускають теми? Так, нам теми не спускають, і рознарядки не спускають, і нам не спускають якісь... Чорний список, що ось цих можна чіпляти, а цих не можна чіпляти. Тому в цьому сенсі ми абсолютно незалежні, в повному сенсі цього слова. Ми отримуємо гранти від міжнародних донорів, міжнародних організацій, і за рахунок цих грантів ми можемо робити ту роботу, яка відповідає журналістським стандартам. У нас залишається одна хвилина приблизно. Останнє, мабуть, запитання. Чи бували фігурантами ваших розслідувань співробітники правоохоронних органів? І якщо так, то яка була реакція?
Бували. І от в 2016 році ми робили матеріал, якраз тоді йшла реформа правоохоронних органів, і ми побачили, що з начальниками двох районних відділів міліції залишилися люди, на яких у нас був, ну, грубо кажучи, компромат. От. І тоді ми зробили матеріал, в якому показали, що ось ці дві людини, які мають за собою шлейф негарних вчинків, вони не можуть бути в новій поліції. Після виходу цього матеріалу, на превелике щастя для громади, ми вважаємо, вони позбулися цих посад десь за 2 місяці. От. Але самі вони звільнилися самі? Ні, їх звільнили. Але вони обидва подали до суду на нас, на мене, як на автора матеріалу, і на організацію. І десь ще рік чи півтора ми відбивалися від цих судів. Ну, закінчилося все для нас нормально. Ну, бачите, у нас ще й оптимістичний фінал вийшов у сьогоднішній програмі. Нехай так буде і далі. Дякую, Ярославе. Дякую всім, хто був з нами. До зустрічі.